Консультант Грицько Бойко. Весною біля школи усім знайшлося діло. Самі ямки копали і деревця садили. Один Мишко тинявся і потирав долоні. Він був за консультанта у нашому загоні. До кожного підходив, повчав нас без зупину. На дно насипти гною, а зверху треба глину. Та корінь засипайте, мерщій, Катюшо, Людо, бо яблунька засохне, бо яблук тут не буде. А вже ж не буде яблук, промовила Катюша, бо це, як хочеш знати, не яблунька, а груша.